викликайте, будь ласка, поліцію. Розвантажується машина з львівським сміттям. Я перекрив виїзд і прошу викликати поліцію. Жителі Старокостянтинова – члени ініціативної групи проти завезення на полігон громади львівського сміття. Вони блокують рух вантажівок з непотребом, встановили намет для чергувань та звернулися до міської ради. Ми встановили тут майже постійне чергування, провели збори громади, де зробили звернення до міського голови і місцевих депутатів. А на цьому відео члени ініціативної групи їдуть за львівською вантажівкою, яка мала потрапити на полігон. Як виявилося, вона була десь на відстої, скориставшись тим, що ми тут відлучилися на годинку. Ці дві фури були розвантажені. Чому активісти блокують львівські фури та ганяються за ними, пояснює Олександр Шевчук. Всі ці дії, які виконує місцева влада, непрозорі, і це головна причина, чому громада незадоволена. Із його слів, ініціативна група дійшла згоди з керівництвом Старокостянтинівського комбінату комунальних підприємств Миколою Сікорою. Той каже: «Одну машину в день приймати, це 17 тонн, і все нормально. Ніхто нікого в суд не подає, і це не екологічна якась катастрофа. Наш полігон може приймати до 100 тонн, город здає 20 тонн, і Львів везе 17 тонн. Тобто ми півнорми приймаємо на полігон». Завідувач полігону Йосип Бочковський пояснює: «Коли по логістиці йде, наприклад, один день там збою, то може за цей день прийти такі дві машини». Віктор Мартиненко каже, їх обманюють, а начальник Старокостянтинівського комбінату комунальних підприємств Микола Сікора говорить, через дії активістів підприємство зазнає збитків. «Збитки підприємства тільки за позавчора виставили рахунок, збитки 100 тисяч. Збитки за порушення законтрактованої угоди між Старокостянтинівським комбінатом комунальних підприємств та Львівським товариством на захоронення твердих побутових відходів. Згідно з угодою, укладеною 31 травня 2017 року, за кожну тонну непотребу львів'яни платять 218 гривень 67 копійок плюс 500 гривень субвенції на благоустрій полігону. Йосип Бочковський каже, за гроші від захоронення львівського сміття встановили сонячну батарею, яка живить ліхтарі периметром полігону, поставили паркан, купили техніку та обладнують сміттєві майданчики в громаді для роздільного збору сміття. Заступник начальника комбінату Володимир Булич говорить: «Прикро, що частина активістів ще до сих пір не зрозуміли, що наші зусилля направлені якраз на збереження, на проєктування, на поліпшення благоустрою якраз нашого міського полігону. І будемо звертатись в правоохоронні органи для того, щоб їх привели до порядку, тому що вони порушують чинне законодавство». За його словами, укладена в 2017 році угода автоматично пролонгується, коли в сторін немає претензій. Олександр Шевчук каже, претензії є в жителів громади. Як нам обіцялося, тут мав бути комплекс переробки сміття. Що ж ми бачимо зараз? Зараз же ми бачимо, що це просто огороджена ділянка, де складується несортоване сміття. І ця гора росте, вона вже вища, ніж ця їхня огорожа, і це продовжується безкінечно. Йосип Бочковський каже, полігон не переповнений, а за місяць-два-чотири працівники почнуть відсортовувати пластик, скло і папір. Член ініціативної групи, що виступає проти завезення львівського сміття у місто, Віктор Мартиненко каже: «Розказували казки, яка тут буде переробна лінія і електростанція, газ буде виділятися, і його будуть переробляти на електрику». Начальник Старокостянтинівського комбінату Микола Сікора говорить, угоду з львів'янами не розриватимуть. Депутат Старокостянтинівської міської ради попереднього скликання, при якому дозволили завозити в місто львівське сміття, Тарас Приказюк розповідає, спочатку депутати з розумінням поставилися до проблеми Львова. «А коли взнали, що вже укладені договори на величезну кількість тонн, по суті, по 50 тонн на добу, то відповідно організувалися, скликали позачергову сесію і прийняли рішення про заборону ввозення». Після чого, каже Віктор Мартиненко, розпочалася судова тяганина, де кожна сторона в різних судах оскаржувала правоту іншої. Проведення громадських слухань – друга умова – приведення полігону до санітарно-епідеміологічного стану. Старокостянтинівський полігон, розказує Володимир Булич, неодноразово перевіряли комісії і порушень, каже, не виявили. «Брались аналізу і повітря, і ґрунтів, і води, ніяких порушень не виявлено». Активісти ж, які написали чергове звернення до голови громади і депутатів, чекають на відповідь. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.